Доброго вечора, шановні глядачі. Продовжуємо вечірній ефір на обласному телебаченні Галичина. Як завжди, спілкуємося на актуальні і важливі теми і запрошуємо актуальних і важливих гостей. Одним з них сьогодні є перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Іванович Гладій. Тож, Василь Івановичу, доброго вечора. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Хотілося б почати розмову про обласні конкурси проєктів і програм місцевого самоврядування, тому що це один з небагатьох, так би мовити, шансів для місцевих громад залучати кошти і реалізовувати ті чи інші справи саме в тому чи іншому селі чи районі. Якщо можна підсумувати 2017 рік, який вже наближається до кінця, скільки було реалізовано програм, які громади були найактивнішими? Якщо дозволите, я декілька слів підсумків взагалі про обласні конкурси проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. От я з собою взяв статистику, цифри, для того, щоб їх точно назвати, тому що насправді, я думаю, що таких областей є мало, а можливо, навіть ми єдині, коли ми говоримо про проєктну діяльність, можливість вирішувати питання розвитку територій за рахунок грантових коштів. І я би хотів, щоб наші телеглядачі знали, про які суми коштів йде мова. За період 2011-2016 років обласною радою проведено 7 конкурсів. Ми не говоримо поточний рік. 7 конкурсів, на які було подано немало небагато, 1291 проєкт. Біля 300 органів місцевого самоврядування Прикарпаття, а це сільські ради, селищні ради, міські ради. Останній рік мали можливість подавати проєкти і об'єднані територіальні громади. Вони скористалися своїм правом і подали 1291 проєкт. І з них визнано переможцями 577 проєктів. Як бачите, майже половина поданих проєктів визнавалися переможцями і реалізовувалися, і отримували відповідне співфінансування з обласного бюджету. Тепер, що стосується коштів. Для виконання 577 проєктів було залучено майже 111 мільйонів гривень. Із них обласний бюджет – 59 мільйонів гривень. Кошти організації партнерів, тому що коли реалізовується проєкт, орган місцевого самоврядування, і це є умовою проведення конкурсу, повинен обов'язково мати партнерів. Це можуть бути інститути громадянського суспільства, різноманітні громадські структури, це можуть бути і структури, які займаються підприємницькою діяльністю, це можуть бути будь-хто, хто зацікавлений і хоче прийняти участь в реалізації проєкту. І ця участь є не просто організаційна, а вона є в тому числі і фінансова. То від організації партнерів було більше 30 мільйонів гривень. І кошти інших місцевих бюджетів, мова йде про сільські бюджети, про селищні, про міські, про районні, разом в комплексі, 21 мільйон гривень. Я хочу повторити ще раз дві цифри. Передбачивши власних коштів 21 мільйон гривень, органи місцевого самоврядування реалізували 577 проєктів по загальному кошторису 111 мільйонів гривень. Як бачите, що таке проєктна діяльність? Не дає можливість, використавши до 20% власного ресурсу, 80% залучити обласний бюджет, організації партнери, інші джерела і реалізувати той чи інший проєкт. Я не знаю сьогодні інших прикладів, які би дозволяли 80% залучати кошти і вирішувати питання розвитку територій. Мова не йде тільки про обласний конкурс. У нас є різні можливості, у нас є різні фонди, у нас є державні фонди, у нас є європейські структури, міжнародні фонди, транскордонне співробітництво. Але приклад обласного конкурсу показує, що це майбутнє, цим шляхом треба рухатися, і тільки цей шлях дозволяє вирішувати питання розвитку територій органам місцевого самоврядування. Тепер декілька слів про той конкурс, який ми вже провели цього року. Він по ліку вже 8-й конкурс. Він відрізнявся від попередніх тим, що було тільки 4 пріоритетні напрямки, відповідно до яких можна було подавати проекти. Чому ми це зробили? Є базовий документ – стратегія розвитку Івано-Франківської області, яка розроблена спеціалістами і затверджена Івано-Франківською обласною радою. Відповідно до стратегії розвитку нашої області повинні будуватися всі інші документи. Програми соціально-економічного розвитку, всі обласні програми, всі пріоритети – це є основа. І відповідно до цієї стратегії ми і визначили 4 пріоритети. Ми їх просто взяли з стратегії. Що для нашої області найважливіше розвивати? Так що найважливіше розвивати? Перше – питання інвестиційної діяльності. Це був перший напрямок. І якщо органи місцевого самоврядування подавали свої проекти, про де були моменти залучення інвестицій, вони мали можливість бути допущені до конкурсу.
Другий напрямок – туризм та рекреація. Ну, не секрет, Івано-Франківщина – це область, де пріоритетним є туризм. Це був другий напрямок, де можна було подати проекти. Третій – це додана вартість сільського господарства. Мова йде про те, що не просто вирощування продукції сільського господарства, розвиток тваринництва, створення сімейних ферм, переробка, якісь інші моменти розвитку сільського господарства, а мова йде про створення нових робочих місць. Одне робоче місце з мінімальною заробітною платою сьогодні тільки податок з доходів фізичних осіб дає 5 тисяч гривень у рік. Для, якщо це є об'єднана територіальна громада, це для неї. Якщо даний населений пункт ще не входить в об'єднану територіальну громаду, то у бюджет районний. Не говорячи вже про обласний бюджет і про інші податки. Тому для нас пріоритетом було створення нових робочих місць в аграрному секторі економіки. І четвертий напрямок – це розвиток сільських територій та периферії навколо малих міст. Ми взяли два пріоритети у цьому напрямку. Перший – це створення пожежних дружин. І другий – це водопостачання. Отакі чотири напрямки. На конкурс нам було подано 135 проєктів від 100 органів місцевого самоврядування Прикарпаття. Чесно кажучи, ми не очікували такої активності, тому що усвідомлювали, що подати проєкт по цих вузьких чотирьох пріоритетах не так і просто. Потрібно було попрацювати, і неможливо було використати ті проєкти, які подавалися минулими роками і не були визнані переможцями. Це мала бути нова філософія, нова стратегія бачення розвитку своїх територій. Але 135 проєктів – це є дуже гарний результат. Із 135 проєктів переможцями визнано 58. 58 проєктів по кожному із цих напрямків представлені, визнані переможцями. Тепер скажу декілька конкретних цифр. 58 проєктів, загальна сума реалізації яких становить 25 мільйонів 800 тисяч гривень. З них на наступний рік в обласному бюджеті ми маємо передбачити 17 мільйонів 100 тисяч гривень. Це є співфінансування з обласного бюджету для реалізації цих 58 проєктів. Кошти інших місцевих бюджетів – 3 мільйони 700 тисяч гривень і кошти партнерів – 5 мільйонів гривень. Ще раз повторю дві цифри. 3 мільйони 700 тисяч гривень з місцевих бюджетів на реалізацію 58 проєктів, загальна вартість яких 25 мільйонів 800 тисяч, трошки більше 10%. Органи місцевого самоврядування використають власних коштів для того, щоб залучити 90%, майже 22 мільйони, кошти обласного бюджету і кошти партнерів. Як бачимо знову, що ну просто феноменальна можливість вирішувати питання розвитку територій, залучивши грантові кошти. І на завершення, якщо називати такі кращі проекти, от у мене є перелік всіх, що стосується стимулювання залучення інвестицій, як правило, ці всі проекти направлені були на розробку генпланів. Чому? Тому що розробляючи генеральне планування території, ми ставили умову, обов'язково ділянка має відводитися під інвестиції. Якщо є така ділянка під інвестиції, ми готові профінансувати виготовлення, співфінансувати виготовлення проектно-кошторисної документації. Що це дає можливість? Це дає можливість чітко показати інвестору, будь ласка, ми вам пропонуємо ділянку, і цю ділянку сьогодні можна використовувати на такі-то питання розвитку економіки. І таких проєктів у нас є немало, небагато, а 18. Це означає, що на наступний рік інвесторам буде запропоновано як мінімум 18 ділянок на території органів місцевого самоврядування для розвитку бізнесу. Що стосується туризму, у нас тут представлена вся область. Звичайно, що є Гуцульщина, Верховинщина, Косівщина, є Дністровський парк, є Снятинщина, є Бойківщина, є Опілля. І кожний етнорегіон представляв свою особливість розвитку туризму. І кожен орган місцевого самоврядування показав, що його село є унікальне, і в його селі є питання, де можна запросити туристів, відвідати і показати. Але для цього потрібно якийсь крок, для цього потрібно зробити реалізацію якогось тих чи інших заходів. Таких проєктів по розвитку туризму у нас 15, які стали переможцями.
Що стосується збільшення доданої вартості сільськогосподарської продукції, я вам скажу відверто, коли я читав ті проекти, які стали переможцями, ну просто душа раділа. Якщо ми зможемо їх реалізувати, це насправді буде такий поштовх розвитку фермерства, малого і середнього бізнесу в аграрному секторі економіки. Те, про що ми говоримо, тому що сьогодні ми повинні дбати не про розвиток агрохолдингів, а про створення таких невеличких сільськогосподарських підприємств сімейного типу, де будуть задіяні декілька людей, які будуть мати роботу, які будуть зареєстровані, сплачувати податки, зареєстровані вони будуть безпосередньо у конкретному органі місцевого самоврядування. Ну от хочу назвати, наприклад, Дем'янівська сільська рада Галицького району, проект «Файна ферма» назва. Ясеневопільська і Глушківська сільські ради Городенківського району, обслуговуючий кооператив. Топорівська сільська рада Городенківського району, фермерське господарство по вирощуванню рослинництва. Так, для прикладу, Рожнів, Косівський район, створення підприємства з переробки сільськогосподарської продукції «Молоко». Вербилів, Рогатинського району, розвиток фермерства. Так, виробництво екологічного сиру. Краховецька сільська рада Рожнятівського району. «Сади свій сад, плекай свою надію», Задубрівська сільська рада Снятинського району, Петрівська сільська рада Тлумацького району, підтримка кооперативного руху, створення сталих торгівельно-економічних зв'язків у сільській громаді. Як бачимо, широкий спектр розвитку сільського господарства. І насправді я вірю в те, що на завершення майбутнього року ми зможемо побачити реальні приклади розвитку громад, де будуть створені нові робочі місця. І це буде добрим поштовхом для розвитку цих громад. Таких проєктів є 17. Ну і так далі. Можна зупинятися по кожному проєкту, зокрема. Я думаю, що це добрий старт. Добрий старт саме не на написанні проєктів, тому що це вже 7 років ми робимо, а створення нового продукту, створення нової філософії проєктної діяльності, розуміння, що сьогодні дуже важливо поміняти вікно, зробити ремонт, десь там кусок дороги поремонтувати. Це дуже потрібно робити. Але ще важливіше сьогодні реалізувати проєкт, де буде створено робоче місце, реалізувати проєкт, де буде виділена ділянка під інвестиції, тобто дбати про розвиток і думати за завтрашній день. Результат від цього проєкту може бути через рік, два, п'ять. Не буде конкретних керівників органів місцевого самоврядування, зміняться депутати, склад місцевих рад зміняться, а перспектива залишиться. Тому якраз отака філософія проєктної діяльності, яку ми започаткували цього року, і будемо намагатися її підтримувати в наступні роки. Василь Іванович, ну цікаво почути, можливо, і нашим глядачам про те, хто працює над цими проєктами на місцях. Тому що не так просто і не скрізь вміють і знають, як це робити, щоб от подавати заявку на проєкт. Дуже правильне запитання. Ми проводимо навчання щодо написання проєктів. І такі навчання у нас проходять у кожному районі нашої області. Після оголошення чергового обласного конкурсу працівники виконавчого апарату обласної ради, у нас утворений окремий відділ, ви це знаєте, по проєктній діяльності, там працює 4 осіб. Вони залучають експертів, фахівців, наприклад, по сільському господарству, якщо мова йде про сільське господарство, по туризму, якщо мова йде про проєкт туристичний, виїжджають на місце і в кожному районному центрі запрошують сільських голів, запрошують депутатів місцевих рад, запрошують тих підприємців, які займаються туризмом, запрошують фермерів, всіх тих, хто мав би бути зацікавлений у підготовці того чи іншого проєкту. І проходить навчання. Ми розказуємо, що таке проєктна діяльність, які вимоги до написання проєкту, як його правильно написати, які параметри, як скласти бюджет даного проєкту, як його реалізовувати. Такі навчання проходять в всіх районах. І всі, хто зацікавлені, отримують необхідну інформацію, тоді у них не виникає питання вже, як це робити. Інша важлива справа – реалізувати цей проєкт. І ми будемо допомагати реалізовувати, тому що треба підказати, є багато питань бюджетного законодавства, є багато питань, як правильно використати кошти, тому що після реалізації проєкту ми розуміємо, що проходить перевірка. І перевіряють ефективність і правильність використання бюджетних коштів. Тому ми зацікавлені в тому, щоб проекти не просто були реалізовані, аби вони були реалізовані правильно, вірно і отриманий відповідний економічний і соціальний ефект. Сергій Іванович, останнє запитання до цього розділу. Які райони найактивніші за ці роки з 2011 по 2017, будемо так говорити? Я назвав би два райони, які активні. Одні з найбільш активніші – це є Тлумацький район і це є Богородчанський район. Як правило, я вам скажу, звідки береться така активність. У виконавчому апараті відповідних районних рад
є особи, які відповідальні за проєктну діяльність. І ці особи допомагають керівникам органам місцевого самоврядування писати проєкти. Тому вони там збираються в такий клуб проєктний, і вони там готують декілька місяців проєкти. Тобто є люди, які знають, що таке проєкт, яким дай розрахунки, цифри, ідею, і вони тобі готові протягом там декількох днів чи тижнів підготувати проєкт. Зрозуміло, що вони не готують його 100%, бо є тут сторона громади, але вони допомагають громаді підготувати даний проєкт, бо даний проєкт має бути затверджений сесією відповідного органу місцевого самоврядування, і тільки після затвердження відповідної сесії його можна подавати на обласний конкурс. Тому, де ця робота поставлена на відповідному рівні, там і велика кількість проєктів. А я завжди кажу, чим більше проєктів, тим більше переможців. Чим більше ви підготували проєктів, тим більше ви отримали можливість реалізувати проєктів на наступний рік. Тому у нас є такі райони, які по 20-25 проєктів подають кожен рік. І десь 10-12 з них стають переможцями. І це вже не просто кошти, це вже мільйони гривень, які вони реалізовують по розвитку тих чи інших територій. Ми закликаємо більше районів брати участь, тому що це одна з небагатьох можливостей. І не тільки в обласному конкурсі, а в всіх можливих конкурсах, тому що органи місцевого самоврядування Європейського Союзу кошти отримують тільки через гранти і тільки через відповідні проекти. Іншого джерела просто нема. Отримати кошти Європейського Союзу можливо тільки через гранти. І ми сьогодні також маємо таку можливість. Це інше джерело, і про це можна окрему передачу розказувати, як сьогодні ми можемо залучити кошти Європейського Союзу. Це набагато складніший етап. Але от наш обласний конкурс вчить, а інші як отримувати кошти з інших фондів. Ще один етап, на який потрібно немалі кошти, це будівництво спорткомплексу у Івано-Франківську. Вже багато років йде мова про потребу такого центру в Івано-Франківську, саме в обласному центрі. Наразі бачимо, справа дійшла до обговорення на засіданнях постійних комісій обласної ради. Післязавтра буде слухатися питання на сесії, черговій сесії Івано-Франківської обласної ради. Ваша думка, наскільки є потреба, яке найкраще місце може бути для будівництва цього палацу спорту? Потреба є величезна. У нас в Україні, не тільки в нашій області, у нас в Україні взагалі таких спорткомплексів майже немає. Ну, там Київ має, але то навіть не такі спорткомплекси, не такого рівня, де можуть проводитися змагання, там, скажімо, міжнародного рівня. Я знаю, що Суми мають подібний спорткомплекс, який був побудований, там кошти були і бюджетні, були кошти і вищого навчального закладу. У нас в Західній Україні немає такого спорткомплексу, у Львові є, але це спорткомплекси, які будувалися ще за часів Радянського Союзу, сьогодні вони не відповідають ніяким параметрам. Так. Міністерство спорту сьогодні передбачає сотні мільйонів гривень для тренування збірних команд України з різних видів спорту. І сьогодні в Україні мало таких баз, які можуть запропонувати свої послуги для того, щоб займалися збірні команди України. Наша мета амбітна. Сьогодні ми не говоримо про те, що там коли ми зможемо її реалізувати. Сьогодні ми хочемо зробити перший крок. Воно дійсно вже декілька років обговорювалося, були різні пропозиції щодо земельної ділянки, різні пропозиції щодо формату, який повинен це бути спорткомплекс, якого напрямку, як ми його бачимо. Сьогодні є проєкт рішення, який погоджений всіма профільними постійними комісіями обласної ради, який буде розглянутий на сесії, і запропонований відповідне місце. Це наша дитячо-юнацька спортивна школа обласна. Земельна ділянка є власністю, спільною власністю територіальних громад області. Це набагато полегшує нам завдання, тому що це, скажімо, є ділянка, так, щоб зрозуміли, обласної ради. І прийнявши відповідне рішення, узгодивши відповідні всі дозволи, які необхідні, ми можемо вже на наступний рік розпочати необхідні роботи. Які це роботи? Звичайно, перше – це є виготовлення проєктно-кошторисної документації і оголошення тендеру на будівництво. Це займе місяці. Але це є той перший крок, який необхідно пройти. От тому проєкт рішення якраз і передбачає перше – визначення місця будівництва, друге – приведення у відповідність всіх земельних питань, які необхідно. Насправді це питання там декількох тижнів. Доручення відповідним департаментам обласної державної адміністрації щодо виготовлення проєктно-кошторисної документації, а при формуванні обласного бюджету на наступний рік ми хочемо передбачити цю суму. Так, по попередніх підрахунках експертів, це біля 1,5 мільйона гривень. І підготовка щодо оголошення тендеру. І, відповідно, на наступний рік, якщо все це би ми пройшли всі ці етапи, ми могли би розпочати безпосередньо перший етап будівництва.
Як ми плануємо використовувати кошти? Перше, це кошти обласного бюджету, і ми хочемо, щоб даний об'єкт став пріоритетним протягом тих років, коли буде вестися будівництво, аби він фінансувався окремою стрічкою в обласному бюджеті, як об'єкт будівництва номер один в Івано-Франківській області. Друге, ми ще раз сподіваємося на фінансову підтримку Івано-Франківської міської ради, тому що це будівництво буде в місті Івано-Франківську, і даний спорткомплекс буде використовуватися не тільки для обласних установ, але в тому числі для міських. Ну і ми знаємо можливості Івано-Франківської міської ради, вони є. Я думаю, що відповідні переговори, якийсь протокол про наміри будуть підписані. І якщо міська рада погодиться, то ми будемо мати ще одного доброго партнера, який зможе співфінансувати даний проект. Ну і третє. Ми мали розмови на рівні першого заступника міністра спорту з цього приводу, і ми отримали поки що усне запевнення, що Міністерство спорту готове долучитися до співфінансування даного об'єкту. Насправді, сьогодні є відповідна державна програма, у нас багато державних програм, але не всі вони реалізуються. Сьогодні є відповідна державна програма по будівництву таких багатофункціональних спорткомплексів. Якщо ми зможемо стартувати перші, то ми зможемо отримати співфінансування з державного бюджету щодо будівництва такого спорткомплексу. Ми бачимо всі наші можливості для того, щоб цю роботу розпочати. Якщо депутати обласної ради післязавтра підтримують, це буде перший крок у великій спільній праці щодо розвитку фізичної культури і спорту Прикарпаття, і не тільки Прикарпаття, і України загалом. Сергій Іванович, вже є інформація власне, в місцевих засобах масової інформації на інтернет-сайтах про те, що дехто з мешканців може бути проти того, що саме на місці стадіону, де обласної дитячо-юнацької спортивної школи, є бажання відбудувати саме цю споруду. Ну, ви знаєте, важко знайти однозначну позицію, коли вирішується таке питання. Якщо б на місці стадіону там будувався якийсь там багатоквартирний будинок чи якийсь там інший об'єкт, я би це розумів. Сьогодні мова йде про будівництво спорткомплексу. І той спорткомплекс якраз буде використовуватися для легкої атлетики, для футболу, для всіх інших ігрових видів спорту, і не тільки ігрових. Насправді, то буде багатофункціональний манеж, де можна буде бокс, боротьба, будь-який вид спорту, тому що ми хочемо побудувати саме такий об'єкт, який можна буде використовувати в залежності від потреби, що необхідно зробити. І не тільки для спорту. Він може використовуватися і для різних розважальних заходів, концерти, будь-які інші заходи, які будуть, звичайно, що думки є різні. Я думаю, що треба спілкуватися, вести дискусію, переконувати. На моє переконання, місце вибрано дуже добре. І на моє переконання, що ми маємо право такий проект. Якщо є інші думки, будь ласка, сідаємо за круглий стіл, говоримо, шукаємо аргументи. Я думаю, ми зможемо знайти позитивні аргументи на користь будівництва такого спорткомплексу. Я думаю, перші аргументи вже будуть озвучені на сесії обласної ради. Так, ще одне важливе питання. Наближається рік. Багато є нарікань, скарг з районів щодо невиплати заробітних плат, так би мовити, бюджетні питання. Ситуація прогнозована ще з початку року, так будемо говорити. Яка ситуація, як буде далі, як ви кажете? Ситуація дуже складна. По підрахунках, до кінця року нам по бюджетних установах нашої області не вистачає майже 300 мільйонів гривень, 298 мільйонів гривень. І ми не зможемо вирішити це питання ресурсом місцевим. Ні обласний бюджет, ні інші місцеві бюджети неможливо нам погасити таку велику заборгованість. Уже зараз є зареєстрована заборгованість, десь біля 60 мільйонів гривень. Ми на засіданні бюджетної комісії обласної ради розглянули можливість часткового вирішення цього питання, отримали частину медичної субвенції, частину стабілізаційної субвенції, це біля 80 мільйонів гривень. І ці кошти розподілені, і на сесії обласної ради післязавтра вони будуть проголосовані. І районні бюджети, бо, як правило, це районні бюджети, хоча є і бюджети об'єднаних територіальних громад, отримають цю частину грошей. Але це не вирішить проблему. Ці кошти, по наших підрахунках, мали би 100% закрити жовтень місяць. У нас залишиться листопад і грудень. Якщо ми не отримаємо додаткову медичну освітянську субвенцію, кошти стабілізаційного фонду, ми не вирішимо питання виплати заробітних плат, і це може бути велика соціальна напруга. Знаєте, взагалі така складається дивна ситуація. Ми усвідомлюємо, що це є функції держави.
І це є державні повноваження, які делеговані органам місцевого самоврядування. Тобто, делегувавши повноваження, держава не надала відповідного ресурсу на виконання цих повноважень. І обсяг тієї субвенції, яку ми отримували цього року, вона явно була недостатня. Ми про це говорили чи не на кожному пленарному засіданні сесії обласної ради, приймали відповідні звернення, аргументуючи це тим, що нам необхідна додаткова субвенція. Залишок десь є 210-220 мільйонів, ніби є запевнення, що в грудні місяці уряд мав би додатково прийняти постанову щодо направлення державної субвенції на місця. Якщо ми отримаємо ці кошти, значить заробітна плата буде виплачена в повному об'ємі. Якщо ми не отримуємо цих 210 мільйонів, ну то, можливо, вона не буде виплачена, а буде виплачена в тій частині, скільки ми отримаємо субвенцію. Взагалі, треба відходити від цієї практики, тому що, по-перше, це людей будоражить, люди до нас звертаються, люди по 2-3 місяці не отримують заробітну плату. Розумієте, якщо б не було коштів в державному бюджеті, ну було б зрозуміло. Насправді ми бачимо, що бюджет розвитку фінансується, об'єкти фінансуються, інші видатки з державного бюджету фінансуються, при цьому кошти на субвенцію немає. Ну, неправильний такий підхід, заробітна плата – це і святе, це і в першу чергу. І, будь ласка, є повноваження, виконайте свої повноваження, заплатіть заробітну плату, а після того вирішуйте всі інші питання розвитку. Частково вже торкнулося питання сесії Івано-Франківської обласної ради, яка відбудеться післязавтра, тобто в п'ятницю. Бачимо, порядок денний насичений, багато питань, які би ви окремили, такі пріоритетні питання з майже 80. Ну, перше, ми плануємо 19-ту сесію обласної ради провести два пленарних засідання, тому що більше 80 питань. І перше пленарне засідання буде 8 грудня, друге пленарне засідання буде в залежності від того, коли буде прийнятий державний бюджет України, бо ми плануємо на другому пленарному засіданні прийняти обласний бюджет на наступний 2018 рік. Щодо переліку питань, ну, всі вони є актуальні, всі вони є відповідно до плану роботи. Вперше ви сказали, це бюджетні питання. Мова буде йти про виконання обласного бюджету за 9 місяців, мова буде йти про внесення змін до обласного бюджету, про внесення змін до фінансування природоохоронних заходів, підготовка до прийняття обласного бюджету на 2018 рік. Це є цілий комплекс питань, завершення бюджетного року і формування основних параметрів на наступний бюджетний рік. Дуже важливе питання, яке буде, це звіт голови обласної ради. Відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, голова обласної ради повинен щорічно звітувати про свою роботу. І у нас традиційно остання сесія поточного року проходить звіт. І також післязавтра Олександр Максимович прозвітує про роботу і голови обласної ради, всіх органів обласної ради. Ми зможемо підвести певні підсумки за 2017 рік. Традиційно у нас є багато кадрових питань, тому що ви знаєте, що обласна рада, підприємства, установи, організації, які є нашою власністю, спільною власністю територіальних громад району, відповідно до статутів, які перереєстровані, призначення керівників відбувається на пленарних засіданнях сесії обласної ради за відповідною пропозицією там обласної державної адміністрації, постійних комісій обласної ради. І у нас є там біля 10 призначень по закладах охорони здоров'я головних лікарів, де їхні контракти завершуються, і десь іде продовження контракту, десь є кандидатура нових керівників. Це також цілий такий блок питань. Традиційно у нас на кожному пленарному засіданні є питання по надрах. Тому що коли Держгеонадр надсилає нам те чи інше погодження, законодавство зобов'язує нас розглянути його в певні терміни. Якщо ми їх не розглядаємо, то настає момент мовчазної згоди, і ніби обласна рада погодила. Тому у нас і на дане пленарне засідання є ряд питань по надрах, і не тільки від Держгеонадра, а й по тих надрах, де обласна рада дає відповідне погодження, коли мова йде про надра місцевого значення, а не державного значення. У нас традиційно на початку пленарного засідання є звернення, цього разу їх багато, їх 9 звернень, різноманітних, і дуже часто нас критикують з цього приводу, що от обласна рада – політичний орган, яка приймає дуже багато звернень. От я також взяв проект порядку денного,
І так просто декілька слів скажу про ті звернення, і щоб зрозуміли, що вони реально і актуальні, і вони потребують реагування обласної ради і звернення у відповідні компетентні органи, як правило, вищестоящі, там адміністрація президента, кабінет міністрів, Верховна Рада, інші відомства, центральні органи виконавчої влади для того, щоб їх вирішити. От перше питання, яке стосується законодавчих умов для розробки торфовищ. Питання в тому, що сьогодні землі, де є торфовища, вони згідно законодавства їх не можна використовувати, бо це є землі спеціального призначення. Разом з тим, промислова розробка торфовищ відбувається, і інші обласні ради відповідні звернення приймають. Будь ласка, змініть законодавство, дайте можливість працювати, але випишіть в законодавстві таким чином, щоб після розроблення цих торфовищ цю землю необхідно повернути для того, щоб вона могла займатися сільським господарством, тобто привести її у відповідний стан. От ми звертаємося з цього приводу. Мова йде про інше звернення, яке є там щодо антиукраїнської діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Ну, я навіть не хочу коментувати. Ініціатори цього звернення чітко виписали той стан справ, який сьогодні є, і те, що українська нація в очікуванні єдиної помісної української церкви, давайте говорити відкрито, єдина нація, єдина церква, ми ж це добре розуміємо. І те, що сьогодні робиться російським агресором, і яка роль цьому московської церкви, все це є в тексті звернення. Я вважаю, воно є актуальним, і ініціатори правильно зробили, що підготували даний проект звернення. Знову ж таки, звернення щодо погашення заборгованості по заробітній платі, ми з вами говорили, щодо підтримки змін виборчого законодавства України. В листопаді місяці Верховна Рада прийняла виборчий кодекс. В першому читанні сама, не вірячи, що це таке можливо, 226 голосів проголосували, ну і зараз він повинен бути розглянутий в другому читанні і прийнятий в остаточній редакції. Вперше за роки незалежності України ми маємо проект виборчого кодексу. У нас завжди під вибори був новий закон про вибори. Виборчі системи змінювалися в залежності від того, як вигідно владі. Вигідно владі мажоритарна система, будь ласка. Вигідно там пропорційна з закритими списками, прошу. Вигідно змішана, будь ласка. Ну зараз є виборчий кодекс, який повинен раз і назавжди унормувати виборчі правила, чи то є вибори президента, чи місцеві вибори, чи Верховної Ради. Що найважливіше, даний виборчий кодекс передбачає пропорційну систему з відкритими регіональними списками до Верховної Ради України. Найкраща система, яка сьогодні може бути. Її різновидності є десятки, це інша справа. Але те, що нам необхідна саме така виборча система, це на 100% так. Не змінивши виборчу систему, ми не можемо змінити владу. Це є найголовніше. І зрозуміло, що, на мою думку, сьогодні будуть думати, як розглянути в другому читанні так, щоб не прийняти даний виборчий кодекс, тому що сьогодні багато є народних депутатів, які не зацікавлені у пропорційній системі. Що зробити для того, щоб проголосували? Тільки тиск громадськості, тільки громадянське суспільство має, вибачте за це слово, заставити Верховну Раду прийняти даний виборчий кодекс. Ми сьогодні, приймаючи відповідне звернення, говоримо про громаду Прикарпаття, про те, що ми наполягаємо на прийнятті даного виборчого кодексу, який передбачає отакі виборчі правила. Тому що ми усвідомлюємо, що це є найважливіше і для органів місцевого самоврядування, і для законодавчого органу. Наступне звернення, що стосується стратегії реформування лісового господарства України. 1000 лісівників нещодавно були під адмінбудинком, висловлюючи своє незадоволення тією стратегією розвитку лісового господарства, яку прийняла у листопаді Кабінет міністрів України. Ну, знаєте, до чого додумалися. Говоримо про децентралізацію, насправді робимо централізацію, тобто знищити всі лісгоспи як юридичні особи, натомість узурпувати повністю владу по всіх лісах в руках агентства. Ми так порахували, що тільки втрата бюджету області, так по перших підрахунках, 400 мільйонів гривень. Це ті кошти, які сьогодні є, податок з доходів фізичних осіб, людей, які працюють в лісовій галузі, і так далі, і так далі. Наступний крок, зрозуміло, віддати ліси в концесію. Ну і що в нас залишилося приватизувати? Ліси і землю. І все. Отак само, як, вибачте, роздерибанили заводи, фабрики, отак ще треба віддати олігархам ліси і землю, і все. І тоді все багатство народне, яке сьогодні ще залишилося у народу, в державній формі власності, остаточно вже залишиться в минулому. Тому дуже важливе звернення. Як не приймати, як не реагувати? Це ж не просто звернення обласної ради. Це є звернення, яке підтримано депутатами, які сьогодні презентують думку мешканців Прикарпаття. І коли такі звернення приходять до центральної влади, влада повинна реагувати, вона бачить, як сьогодні
населення, люди, виборці, громадяни держави реагують на ту чи іншу ініціативу влади. Тому це звернення є важливе, і на нього треба обов'язково реагувати. Ну і так інші звернення зараз можу перераховувати. Тобто, чому я так трошки зупинився, щоб ще раз підкреслити актуальність тих звернень, які сьогодні приймає обласна рада. Час нашої програми вичерпаний. Вам дякую за відверті відповіді на запитання. Бажаю успіху на наступній сесії Івано-Франківської обласної ради. Глядачам нагадаю, що в студії обласного телебачення Галичина працювали з першим заступником голови Івано-Франківської обласної ради Василем Івановичем Гладієм. Дякуємо, що були разом з нами. Побачимося у наступних ефірах. Дякую вам. До побачення.